Вітаю! За вікном середа, а отже робочий тиждень перебуває у зеніті. Та час для себе і мистецтва можна знайти завжди. Тим паче, що в ефірі «Арт Афіша» – інформаційно-культурний блог із добіркою актуальних івентів нашого міста. Куди піти та що послухати, розкажу за мить. Тож мощитися зручніше, адже ми починаємо. Сьогодні у Львові транслюватимуть короткометражки про любов. Відгримить концерт гурту «Он і она». Детач представить свою драму. Сьогодні у Львові транслюватимуть фільми про найсвітліше почуття. Абсолютна любов. Короткометражки від ВізАрт про те, що може звернути гори. Любов – це не банальне слово, яким можна розкидатися. Це безцінь, яку можна порівняти і безмірністю космосу. Добірку короткометражних стрічок дивіться у кінопалаці на Театральній. Початок о 19:00. Бах та друзі зберуться у львівській опері. Твори геніального композитора виконують учасники проєктів «Альт і друзі» та «Віола віртуозо» під супроводом відомого львівського піаніста, заслуженого артиста України Мирослава Драгана. Композиції підібрані так, щоб показати слухачам, як музиканти комунікують між собою, наче розмовляють мовою музики. Мистецькі діалоги об'єднують фортепіано, скрипку, флейту та альт сьогодні. Початок 19:00. Унікальна підбірка улюблених хітів, тільки зірковий склад та чудовий атмосферний вечір, який перенесе у минуле. Хіти Бродвею у Львові – це новий крутий проект з музикантом світового рівня. Якоб Воцял з Польщі – відомий виконавець мюзиклів, які вже декілька років з аншлагами проходять на польській сцені. Зірковий склад виконавців – Марта Кулай, Наталія Поліщук, Оксана Караїм, Петро Січко у супроводі «Біг Шоу Оркестра» гарантують гідне виконання світових та українських шлягерів. Дійство відбудеться цієї неділі у Театрі Заньковецької. Початок 19:30. Гурт «Он і она» – це новий погляд на вітчизняний шоу-біз. У цього дуету із двох потужних вокалістів за плечима немалий сценічний досвід. Адже Олена Жигарєва та Олексій Мартиненко подолали довгий шлях від бек-вокалістів до фіналістів відомих телевізійних співочих шоу. 3 роки тому «Он і она» об'єдналися, щоб показати власне бачення нової української музики. Львівський концерт поп-гурту відбудеться 1 березня в нічному клубі «Делюкс». Початок о 21:00. Історія братів Панчишиних. Надихаюча розповідь про міжнародні виставки, круті колаборації, зйомки кліпів, гастролі по США та як зробити так, щоб амбітні ідеї стали реальністю. Хоч кажуть, що бути митцем – то вкрай складна та не завжди вдячна справа, проте Остап та Лесь Панчишини власним прикладом показали протилежне. 26 лютого у Tech Startup School о 19:00. Гурт «Детач» представить у Львові новий альбом «Драма». Концептуальна збірка пісень, у якій закладена історія ліричного героя. На самому початку платівки – історія хлопчика, і з кожною піснею ми бачимо, як він росте, його життєві цінності та пріоритети змінюються. I know I will find. Музиканти стверджують, альбом росте і розумнішає з кожним треком, немов жива істота. За 2017 рік гурт зібрав чималу кількість демозаписів. І це підштовхнуло врешті засісти за запис альбому. Його презентація у Львові відбудеться 9 березня в клубі на Fest Republic о 19 годині. Алесандро Сафіна – ім'я, яке говорить саме за себе. Співак подарував світу приголомшливі дуети з Сарою Брайтман, Елтоном Джоном, Хосе Карерасом та багатьма іншими. Оксамитовий тембр Алесандро подарує вам фантастичний вечір у Львові, а саме 11 березня в опері, початок концерту о 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть в ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!